Після нетривалого затища російські найманці поновили збройні провокації в селищі Піски поблизу окупованого Донецька. Кілька днів тому українські бійці гасили в степу масштабні пожежі, які спалахнули після обстрілів ворожими запалювальними снарядами. І ось тепер бойовики знову б'ють по наших позиціях. Армійці усю ніч провели під вогнем зі стрілецької зброї та гранатометів. Тушили техникой військовую, или подвоз воды был обеспечен, локализовали очаги возгорания, ветер менялся в разные стороны, пострадавших нету, все люди живы, здоровы. Виконувалися всі міри безпеки під час виконання гасіння пожежі. Колись елітне селище Піски поступово зникає з мапи України. Зруйноване майже вщент за роки війни. На днях воно пережило ще й масштабну пожежу. У Пісках залишається 12 мешканців. Українські солдати щонайперш намагалися врятувати їхнє житло. В цілому в Пісках згоріло 80 домівок під час пожежі. Вогонь гасили усією бригадою дві доби. Ось ці будівлі. Температура горіння була така, що скло поплавилося. В результаті пожежі згоріли лише покинуті будівлі. Після відносної тиші ворог активізувався. Ця ніч минула під постійними обстрілами бойовиків. Ведеться провокаційний вогонь, обстрілюються позиції постійно з підствольних гранатометів. АГ-17 працює частенько по позиціям. Руйнують потихеньку, намагаємося відбудовувати позиції. Вогонь відповідь заборонено відкривати. Так, живемо потихеньку. Ворог використовує ту саму тактику нічних так званих турбуючих обстрілів. Бойовики поки що не застосовують лише великий калібр артилерії. Ну, БСЄ, походу, їздить і вони дотримуються, типу, вони там. А ночі ні, весь час провокації, кожну ніч працює там ДРГ і так далі. Провокують на вогню відповідь, що потім по телеканалам по казати, що ЗСУ не дотримуються мінських домовленостей і так далі. Хлопці розповідають, що найманці навіть демонстративно вилазять із окопів і намагаються зумисне роздратувати українських бійців, аби ті відкрили вогонь. Проте діє жорстка заборона командування – дотримуватися перемир'я. Хлопці підбодрюють себе, все буде добре. Рано чи пізно це все закінчиться, головне, щоб воно далі не пішло. Я, наприклад, з Кривого Рогу, щоб такого не було в мене вдома, щоб мої батьки жили спокійно, щоб не було такої розрухи, щоб в мене в дворі такого не було. Все буде добре. Напівспалене селище справляє гнітюче враження. Однак видно, що крізь попіл, поміж руїнами, вкотре пробивається молода трава. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Сергій Байдала. Новини. Телеканал «Інтер» із Донецької області.